Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк закликає світ офіційно визнати Іран співучасником агресії в Європі. Про це він зазначає на своїй сторінці в Твіттер. Якщо Іран передає Росії ракети, він чудово знає, що ці атакуватимуть наші міста. Коли Іран навчає росіян керувати дронами, він знає, що ці атакуватимуть українську енергетику, провокуючи нові хвилі біженців до Євросоюзу. Тегеран є співучасником агресії в Європі і має бути визнаний таким офіційно, написав Подоляк. Нагадаємо, Іран готується відправити найближчим часом Росії близько 1000 додаткових одиниць зброї для використання у війні проти України, зокрема балістичні ракети та ударні безпілотники.